Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі «Кольорові сни». У студії ведучі Людмила Іванівна та я, дівчинка Оленка. Сьогодні будемо робити стола, за яким сіли пообідати четверо братів із казки про бідного чоловіка та його синів. Отож, малята, беремо квадрат і приступаємо до роботи. Беремо квадрат і згинаємо навпіл. Вийшла, малята, така фігура. Тепер з кожної сторони згинаємо, десь загинаємо по 2 сантиметри. Вийшла, малята, така фігура. Тепер кожний кут згинаємо до центру. Тільки згинаємо трішечки навскоси, під кутом, ось так. Не прямо, а так трішечки під кутом. Так зігнули. Тепер згинаємо далі, теж під кутом. Бачите, отак, щоб воно не рівно йдуть згини, а під кутами. Другий зігнули. Вийшла, малята, ось така фігура. Тепер ось ці кути відгинаємо. Перевертаємо і ставимо. І що в нас вийшло, Оленко? В нас вийшов стіл. Ось сіли наші брати за стіл та замовили обід. Але власник попросив оплатити спочатку, перш ніж виконати замовлення. Але в братів грошей вже не було, і вони голодні пішли до моря. Вигребли із кишень останні мідяки і віддали човнареві. На білет на вітрильник не вистачало. Так, малята, робимо з нашого пароплава човен, тому що в них не вистачило грошей. Згинаємо ці кути всередину, ось так, потім вигинаємо ось ці, згинаємо вниз, бачите? І ці кути, які тут є, згинаємо ось так. І в нас вийшов човен. Бачите? І пливуть вони із човнярем. Так, Оленко, пливуть, пливуть. Так. І побачили, малята, гору. А гору не просту, а шоколадну. І почали вони просити човняра причалити до гори. І коли вони вийшли із води, почали вони їсти шоколадну гору. Так, так, наїлися і попливли далі. Пливуть, пливуть, аж побачили знову гору. Тільки вже мармеладну. Зупинились та й почали їсти. Наїлися, попливли далі. Аж тут побачили батьківський будинок. Тепер, малята, можна зробити із цього ж трансформера і будинок батьківський. Знову робимо із нього наш пароплав. Згинайте тут кутиці гострі, щоб наш будинок не був з такими гострими кутами. Правда, Шоленко? Так, так. Внизу. Ось. Бачите, вийшов будинок. Але можна, малята, зробити дуже гарний будинок. І це ми зробимо наступного разу. Для цього підготуйте паперовий квадрат. Ми продовжимо розповідати
казочку і домашнє завдання. Ви не забули? Підготуйте на завтра ось такий квадрат. Ми з вами зробимо будинок із казки про бідного чоловіка та його четверо синів. І також намалюйте нам чарівну таку пору року, як весна. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронні адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще, малята, якщо ви не встигаєте разом з нами зробити наші поробки, не засмучуйтесь, а заходьте на наш сайт tisa1.tv і доробляйте свої поробки. Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші та магазин «Вішиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів! На добраніч, малята!